Вітаю! Ви дивитесь підсумковий інформаційний випуск. У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. І далі про такі теми. Випускники профтехучилищ і коледжів Хмельниччини вперше склали зовнішнє незалежне оцінювання. Проект з реконструкції Хмельницького парку імені Чекмана розроблятимуть львівські архітектори. Зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури сьогодні вперше склали випускники профтехучилищ і коледжів Хмельниччини. Результати з цього предмету зараховуватимуть як державну підсумкову атестацію. Це одне із нововведень ЗНО-2018. Нині в області працювали 43 пункти тестування. Як повідомила заступник директора Департаменту освіти облдержадміністрації Антоніна Харчук, на ЗНО зареєструвалися 4505 випускників коледжів, вищих навчальних закладів, першого-другого рівня акредитації та закладів профтехосвіти. Як складали тестування на одному із пунктів, розповість Ірина Аріон. Під стінами Хмельницького ліцею номер 17 понад 200 абітурієнтів. Нині вони прийшли на обов'язкове ЗНО з української мови та літератури. Перед аудиторією – реєстрація і повторна перевірка документів. В оцінках я маю підтвердити золоту медаль. Це не дуже легко. Я спробувала перше ЗНО. І, звичайно, це не просто. Тому що те, як ти готуєшся, ти ніби робиш ті тести і думаєш, да, це не важко. Але коли ти пишеш це в аудиторії і розумієш, що цей день настав, то це абсолютно нелегко. І перебороти свої страхи, це хвилювання, усьому велика проблема. Не хвилюєтесь? Ні. Ну, не здам так, не здам, Боже. Піду кудись на роботу. Професія вже є. То чому би на роботу не піти? А яка у вас професія? Автослюсар з ремонту автомобілів, токар. Старші інструктори отримали запаковані завдання. Сьогодні працюю старшим інструктором. Вже не вперше. Моя робота вже має доволі великий стаж від самих витоків і початків ЗНО. Цього року ми будемо мати трохи певні зміни, тому що я так вважаю і думаю, що активну участь будуть приймати випускники коледжів і професійно-технічних училищ. Ось, я думаю, що в них все буде гаразд, вони інформовані, тому що вони приймали участь в пробному ЗНО. Абітурієнти писатимуть тестування з української мови та літератури. На це виділено 180 хвилин. За цей час вони мають виконати 57 завдань і написати твір. Максимальна кількість балів, яку можуть набрати абітурієнти – 104. Ці двоє абітурієнтів, котрі переплутали адресу пункту тестування, прибігли у Хмельницький ліцей номер 17 за 10 хвилин до початку іспиту. Кількість присутніх мала бути 235 чоловік, відсутніх – 14 чоловік. Допуск до ЗНО відбувся без зауважень. Один учень забув своє посвідчення особи, тому до здачі ЗНО допущений не був. Неявка на тестування, запізнення чи відсутність необхідних документів припиняють вступну кампанію для абітурієнтів. В день тестування чи протягом 5 робочих днів з дня проведення тестування абітурієнт, який з певної поважної причини пропустив дане ЗНО, повинен подати довідку, яка пояснює причину його відсутності. Якщо це хвороба, то це повинна бути медична довідка, завірена ЛКК. Нині в області мали можливість скласти ЗНО 4505 випускників коледжів і закладів профтехосвіти. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, новини Поділля-Центр. 239 абітурієнтів не з'явились на зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури на Хмельниччині. Тести склали 11 444 учасники іспиту. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, явка становила 98%. Загалом на обов'язкове ЗНО з української мови та літератури в області зареєструвались 11 683 абітурієнти. Наступне з іноземних мов – німецької, французької та іспанської призначена на 29 травня.
Проект з реконструкції парку імені Михайла Чекмана, що у Хмельницькому, розроблятимуть львівські архітектори. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За основу братимуть пропозиції хмельничан. Детальніше у сюжеті Наталі Сідової. Оксана разом із сином полюбляє гуляти у парку імені Михайла Чекмана, що у Хмельницькому. Каже, то щодня відпочиває багато мам із дітками. Нам в нашому парку не вистачає, ну як для молодих мам, це щоб був нормальний туалет. На наших велодоріжках, щоб їх було побільше, щоб не ходили люди. Добре, якби було якесь таке місце, можливо, з якоюсь позначкою, що тут там тихенько кричати не можна, і там будуть знаходитись тільки мами з колясочками. Хмельницький парк культури і відпочинку імені Михайла Чекмана будуть реконструювати. Наразі він, м'яко кажучи, не тягне на сучасний європейський парк. В суті, то є старим лісом з величезними деревами. І кожного року на то виділяються кошти, на якісь поточні ремонти, можливо, на якісь капітальні ремонти, але все це робиться без бачення загального, що ми хочемо від того парку. Цьогорічне утримання парку імені Чекмана, який був закладений у 1947 році і займає 55 гектарів разом із островом, виділили 3 мільйони 700 тисяч гривень. Минулоріч – 2,5 мільйони. Більшість цих коштів йде на виплату заробітної плати працівникам, каже виконувач обов'язків директора комунального підприємства парки і сквери міста Хмельницького Олександр Боднарчук, а також на поточні роботи. Зараз ми проводимо висадку квітів. На сьогоднішній день в парку проводиться косіння, покос трави. Майже добудували вольєр на зоокуточку, перевели вже малого ведмедя. Плануємо на зоокуточку ми ще зробити в цьому році, поміняти доріжки, зробити нові доріжки, окультурити там. 500 тисяч гривень виділили з Хмельницького міського бюджету на реконструкцію парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана. Ці гроші планують витратити на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Це не буде якийсь звичний для таких пострадянських архітекторів документ з кошторисами, з цифрами, із кількома картинками. Це навпаки буде суцільна візуалізація парку. Ми ведемо перемовини з львівською архітектурною компанією, яка має досвід проєктування парків у місті Львів. Вони проведуть громадські обговорення про те, що люди хочуть. Готовий проєкт з реконструкції парку імені Чекмана в управлінні житлово-комунального господарства планують отримати до кінця року. Наталія Сідова, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Факту загибелі риби у річці Случ поблизу Красилова працівники Держекоінспекції в Хмельницькій області не виявили. Про це повідомив старший державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Держекоінспекції Олег Ліщук. Лаборанти служби відібрали та перевірили зворотні води, які скидаються у річку Случ із очисних споруд Красилівського водоканалізаційного господарства. Нагадаю, 13 травня жителька Красилова Наталя Вишневська повідомила, що у річці Случ загинула риба. Встановлено перевищення нормативів органічно допустимих концентрацій для поверхневих вод у верхів'ї Козьминського водосховища у річці Случ у районі гідротехнічних споруд біля верхів'я Козьминського водосховища. За характером перевищення важко судити, який саме вплив якого суб'єкта господарювання спричинив дане перевищення. Там є перевищення органічно допустимих концентрацій для рибогосподарських водойм у кілька разів по кількох речовинах. Ви дивитесь підсумковий випуск новин і далі про такі теми. Концертом солістів завершився четвертий сезон обласної дитячої філармонії. 12 хмельничан поїдуть на чемпіонат світу з козацького двобою, який відбудеться в Одесі. Керівнику Шепетівського районного сектору Державної служби з надзвичайних ситуацій в області оголосили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. 23 травня цього року його затримали в службовому кабінеті, де правоохоронці знайшли $1000. Половину суми, яку посадовець, за словами заступника начальника управління захисту економіки Нацполіції Андрія Парфентьєва, вимагав за працевлаштування пожежного. 21 січня 2018 року до нас, до працівників служби, звернулася особа Шепетівського району, яка повідомила, що в нього вимагають хабаря за працевлаштування в роботу, на роботу у районний сектор Державної служби з надзвичайних ситуацій. 23 травня
Під час отримання першої частини неправомірної вигоди хабарника було затримано у службовому кабінеті. Керівник районного сектору затриманий порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368. Санкція статті 368 частиною 3 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати посади та займатися певною діяльністю терміном до 3 років, а також з конфіскацією майна та спеціальною конфіскацією. Неодноразово надходила інформація по даному нашому працівнику. На ці факти ми реагували і згідно повноважень передавали вказану інформацію до правоохоронних органів. За словами Андрія Парфентьєва, заступника начальника управління захисту економіки Департаменту захисту економіки Нацполіції України, у 2017 році виявили 17 випадків хабарництва державних службовців, у 2018-му – 4 факти. Концертом солістів завершився четвертий сезон обласної дитячої філармонії. Вона діє на Хмельниччині четвертий рік поспіль. Вихованці мистецьких навчальних закладів краю виступають разом з камерним оркестром обласної філармонії. Музиканти виконали твори зарубіжної і української класики. В органній залі Хмельницької обласної філармонії разом із камерним оркестром грає тріо бандуристок. Вони – учні Хмельницької дитячої музичної школи номер 3. Юлія Длугаш, Вікторія Скакун і Ельвіра Правденюк. Дівчата виконують концертну п'єсу Олексія Дегтяра. У нас було доволі багато концертів, але в філармонії, от так, от, щоб з оркестром, ми виступаємо вперше. Ми вже багато разів репетирували самі, і з оркестром було дуже цікаво перший раз спробувати. Це великий для нас дослід, якби проведений. Дуже було цікаво. Про роботу своїх учнів їх вчителька Леся Король каже, це перша публічна прем'єра. Це і зріст, досвід, так би мовити, накопичувальний, тому що це не є вперше, але водночас це надзвичайно цікаво. Діти захоплюються, діти відчувають тембр, вони зростають і відчувають тембр інших інструментів, а це надзвичайно важливо для професійного зростання музиканта. А це дует 6-го класу Хмельницької дитячої музичної школи номер 2 Марія Найде та Даніела Дячук. В 4 роки на фортепіано вони зіграли «Подорож в небеса» Володимира Сапожнікова. Я граю свою партію, Дана грає свою, але все розвучить дуже гарно і разом. Складно, ми дуже довго готувалися, але надіємося, що все вийшло. Ми займаємося 6 років і ми їздили на багато конкурсів, наша в дитячій філармонії, то ми перший раз виступили, у нас дебют. На закритті 4-го концертного сезону 17 солістів Хмельницької обласної дитячої філармонії представили 14 номерів. Я вважаю, що це важливо, тому що це дуже важливий досвід для самих дітей. Знаєте, і коли ми приходимо сюди, слухаємо, ми також сприймаємо їх вже зовсім на іншому рівні. Да? Тому що в школах ми сприймаємо їх як простих учнів. Тут вони вже виступають як досвідчені вже виконавці. І для слухачів, дітей, які маленькі приходять сюди, це також дуже великий приклад, що варто займатися музикою, варто займатися серйозно і потрібно над собою працювати і чогось досягати. Це нове відчуття, нове сприйняття, коли ти сам в класі займаєшся грою, а тут на великій сцені і з повноцінним професійним оркестром це треба дуже вдало себе відчувати як зрілого музиканта, то що в юному ще цього немає віці, але вони вже десь до цього зростають і вже можуть себе проявити як справжні таланти. І оце вони поборюють ті труднощі і показують певні результати. Це їм дає на майбутнє себе виховати, показати ще більш професійно вже в майбутньому дорослому віці. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. Хмельничан поїдуть на чемпіонат світу з козацького двобою, який відбудеться 1 червня в Одесі. Це вихованці Академії змішаних бойових мистецтв «Дамаск». У складі команди виступлять бійці, які цього тижня здобули титул чемпіона України з панкратіону. Більше про це розповість Ярослава Антошевська.
Зараз ми готуємося до Кубку світу з козацького двобою, який пройде у місті Одеса. Плануємо десь вести біля 12 чоловік, і з них поїде двоє моїх вихованців, які нещодавно приїхали з чемпіонату України з панкратіону. Це були 2008-2007 роки. Це Лобода Дмитро і Тадля Матвій. Вони в мене взяли перші місця. Дмитро взяв два перших у двох розділах, у розділі Tradition і розділ Grappling No Gi, а Матвій взяв у мене перший у розділі Grappling Gi. Це боротьба в кімоно. Треугольник, тримай! Не та нор, не там, не туди, не туди! На чемпіонаті України у мене було в Gi 9 суперників, No Gi 19, а в Tradition було 9. Запам'яталось, коли я в Tradition був в фіналі. А чим саме? Там був сильний суперник, і він дуже добре бився. Пробуй, да-да-да-да-да-да-да-да-да! Потримати! Матвій, півтори хвилини, тримай маунт! Не спіши! Зроби бали, Матвій, потримай маунт! Мені все вдалося, і я їхав з настроєм, готовий був на перемогу. Саме важче стало було в останній сутичці, тому що там був суперник, якого було тяжко кинути, і він доволі сильний. На чемпіонаті України з панкратіону в Чернівцях спортсмени області здобули 6 медалей. З них 3 золоті, 2 срібних та 1 бронзова. До Кубку світу з козацького двобою в Одесі спортсмени готуються так, як до змагань зі змішаних бойових мистецтв, розповів тренер Дмитро Павлюк. Працюють, каже, над технікою і витривалістю. Правила у них так само дозволені удари руками в голову, стикдауни – це кидочки, плюс боротьба і болі, прийоми та задушливі. Тобто суть та сама, правила, чуть-чуть різні правила і різні йде оцінка балів, в загальному та саме. За першість Кубку світу, розповів Дмитро Павлюк, змагатимуться спортсмени не менше як з 15 країн. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Це була остання інформація випуску. Дякуємо, що залишаєтесь з нами.